Народні гуляння та виступи дитячих творчих колективів. Так закривали Масляну в парку Глоби. На свято зібрались і діти, і дорослі. Неподалік від сцени розгорнули ярмарок. Тут містянам пропонували придбати гарячі напої, смажене м'ясо та млинці. Спробувала млинці на святі і Анастасія. Дівчина прийшла на закриття Масляної разом із хлопцем. Ділиться враженням від побаченого. Замітила, що багато їди. Дуже громко, дуже світло. І якщо б погода була не така сніжна, то, мабуть, було б більше народу, було б більше весілля. Для гостей свята влаштували й конкурси. В одному з них взяла участь шестирічна Ярослава. Дівчинка ділиться, вже встигла виграти приз. На цьому празднику є конкурс під подушкою. Під подушкою, тому що я бачила і побила мальчика. Я участвувала в цьому конкурсі, отримала конфету отаку. Проводили конкурси і для дорослих. На головній сцені влаштували конкурс з поїдання млинців на швидкість. Разом. Один, два, три! Поїхали! Гучиш, гучиш, підтримуємо оплесками! Переможцем конкурсу став Олексій. Чоловік швидше за інших з'їв млинці. Впорався за півтори хвилини. Блини були дуже вкусні. Там було багато блинів, мабуть, 5 чи 10, так і не зрозумів. Емоції положительний, праздник просто колосальний, багато людей сьогодні зібралося. Завершали свято фаєр-шоу та спаленням опудала. За народним повір'ям, саме так люди відганяють зиму і закликають весну, яка після такого ритуалу має прийти набагато швидше. Вікторія Журавель, Олександр Шалдибін, новини 51-го.